наші дівчатка, наші хазяєчки по такому відеречку вареничків з картопелькою, з капустою варили варенички, пересилаємо їм з шкварочками, все як має бути, одні з олійкою, одні з шкварочками. По такому відеречку посилаємо їм наших голубців, щоб вони відчули на святий вечір. Висилаємо котю кожному, щоб вони відчули свята. Котя – це є основне, що зараз перед нашими святами різдвяними, це основне блюдо нашого вечора, святвечора. І їм там ніхто не зробить таку котю, як зробить мама, чи дружина, чи сестра. Старалися вкласти в неї все – і мак, і ізюм, і ту халву, щоб вона була смачненька. Це все домашнє, колопартенів це сам коптив, колбаса, почеревина. Ми разом із небайдужими жителями нашої громади, разом із парафіянами храму пекли солодкі. Нам дуже допомогли працівники Вашкевецького хлібзаводу. Пекли солодощі, діти приготували мед із сухофруктами. Цілий рік ми допомагаємо нашим воїнам, чим можемо, звичайно. Але все-таки до свят хочеться, щоб вони відчули хоч чуть-чуть домашнього, бо вони далеко, а ми тут. Ми в теплі, ми дякуємо, що ми спимо у своєму ліжечку. Наші дітки завжди малюють малюнок, і ми передаємо, навіть не, коли не пересилаємо продуктовий набір. Вони дуже вдячні. Коли попав малюнок сусідки, тому військовому, він каже, ви уявляєте, мені Анічка намалювала малюнок, моя сусідка. Ми вже четвертий раз це готуємо. Попередні рази було, ну, будемо говорити, набагато більше. Зараз десь порядка по громаді є 180 посилок. Це разом з старостатами. Завдячуючи нашій громадській організації, де керівником Іван Васильович Шевчук, він бере на себе зобов'язання. Він бере на себе пересилку, доставку цих посилок. Ми відсилаємо більшість посилок на сьогодні. Це новою поштою. Ми сьогодні висилаємо кожному бійцю нашої громади. Кожному. Так, дай стоп, дай стоп.